Видача виготовлених документів у Хмельницькому, незважаючи на карантинні обмеження, здійснюватиметься у звичному режимі, але з врахуванням встановленого графіку роботи. У міграційній службі розповідають, кількість надання адмінпослуг громадянам, що стосується виїзду за кордон, зменшилась. Натомість видача паспортів громадянам України у вигляді ID-карток навпаки зросла. Також наголошують, служба працюватиме у день виборів. Міграційна служба Хмельниччини абсолютно здійснює усі заходи для того, щоб кожен хмельничанин та мешканець області зміг реалізувати своє виборче право. Саме тому 25 жовтня поточного року усі наші територіальні підрозділи працюватимуть з 8 ранку до 8 вечора для видачі готових паспортних документів. Тобто громадяни України можуть перевірити готовність свого паспорта на сайті Державної міграційної служби та звернутися до територіального підрозділу у неділю і забрати виготовлений вже документ.